Нині маємо інтересні дві теми. Нині церква вспоминає пророка Іону, то 8 вік до Різдва Христового, а також інтересну ікону «Услишательниця». Знаходиться вона на Афоні, у Зоографському монастирьові, називається ще Болгарський монастир. З нашого собора паломники побували на Афоні і побували в цьому монастирьові. І в алтарьові на восточній стіні знаходиться ця чудесна ікона «Услишательниця». Її історія інтересна тим, що Косьма Афонський, знаменитий подвижник церкви, подвизався в тому Зоографському монастирьові, і раз його закликали на праздник у Ватопецький монастир рядом. А він там на благовіщення увидів множество монахів афонських, і вдруг він увидів красиву жінку. Смиренно молилася вона. Він був здивований, откуда на Афоні жінка. І з тими думками він не хотів іти до настоятеля Ватопецького монастиря, пішов собі домів у свій Зоографський, і тоді каже йому ігумен: «А що тебе так волнує?» Він розказав: «Я видів красиву молящуюся жінку, но откуда вона на Афоні? Як вони могли пригласити? Традиція не дозволяє». І коли він описав ігуменові ту жінку, ігумен догадався, він видів Божу Матір. І тоді закрився Косьма у церкві і перед іконою Божої Матері молився: «Божа Мати, умоли сина свого, щоб він відкрив мені, що мені треба, щоб спастися, бо я ведь мав таке видіння, а не хватило мені смикалки з такого порозуміти, догадатися, що передо мною Божа Мати». І вдруг його річ Божа Мати услышала, і з ікони тої іде голос: «Я молюся Сину своєму Богу, щоб наставив тебе. Як скаже Господь, іди і з монастиря і спасайся в безмолвії». Так Косьма вийшов з монастиря, на пустинному місці зробив свою печеру і там се подвизав у безмолвії. А ікона отримала назву «Услишательниця». Я такий був радий, коли я ту ікону видів, і наші паломники. Причому так ся стало, що ми в той Зоографський монастир прийшли в кінці своєї поїздки. Уже далі була ніч. Куди йти? Дай машина, яка нас возила, свою місію виконала, і от ми остаємося в монастирьові. На благо братіна нас прийняла. А що коли вчули болгари, афонські болгари, що ми з Закарпаття, із Карпатської Руси, а вони кажуть: «А ми знаємо тут землю, а ми знаємо тут народ». Бо колись у древності Болгарське царство розпространялося або до Мукачева, або навіть до Ужгорода. Там десь була границя між древньою Моравією і Болгарським царством. Ми тоді могли догадатися, що Ужгородська ота церквушка на березі, котра нині музей, могла бути засічна церква, котра розділяла Моравію від Болгарії. Но головне і друге, що вони пам'ятають, старі болгари пам'ятають іменно слав'яно-русинов. Вони підтримують з нами зв'язок, вони читають наші книги, вони удивляються, яка наша близька історія. Один болгар воспротивився і сказав: «Що ви говорите, що слав'яни-русини допомагали болгарам слав'янізуватися? Я вірю, що болгари зразу були слав'яни». Но історія показує ні. Болгари прийшли частково із Волги, пішли южними містами, і так вони появилися на Балканах. Но вони слав'янізувалися
саме на Балканах, благодаря усім ученикам і слав'янам, котрі вийшли із Моравії у той час, коли ми, Карпатська Русь, Моравія, крестилися в 863 році, то Болгарія, хоча і не вся, крестилася у 869-му, тобто примерно через 6 років. Но повне крещення Болгарії, коли вона стала і письменна, произошло маленько пізніше, у 885 році, тобто через 15 років, коли німецькі, латинські, католицькі єпископи ізгнали учеників Кирила і Мефодія з Моравії, а вони переселилися на Балкани, на Карпати, на Южні Карпати і на Балкани. І що головне, вони принесли з собою письменність, переводи Євангелія на слав'янський язик із греческого. Вот почему так важно бути вірним православним канонічної церкви, бо лиш так поступаючи, просяся до Божої Матері, як і Косьма, нині перед іконою Божої Матері, коли ми совершаємо акафіст, просім, Божа Мати, і нас научи, як нам спасатися, як поступати, що читати, які молитви вести, до чого прикласти свої таланти, способності. І ми віримо, кожному із нас Мати Божа указує оті міста, ті путі, ті заняття, котрі нам нужні і як душеспасительні, і як розкриття талантів, ну а в вічності, по молитвам Косьми і Прокайони, ми віримо разом з святими наслідувати Божоє, Небесноє, Царство Божоє. Амінь.